Вітаємо з України. Новини на відкритому. З вами Вікторія Вахрушина. І далі про головне на цю годину. Щонайменше четверо дніпрян загинуло та 19 мешканців області поранені. Це попередні наслідки вранішньої ракетної атаки на Дніпропетровщину, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Росіяни вдарили по 4 районах області. Загалом скерували більш ніж 18 ракет. 5 з них знищили сили протиповітряної оборони. Ракети пошкодили об'єкти критичної інфраструктури, багатоповерхівки, промислове підприємство, громадський транспорт, автівки містян. Зокрема, в одному з районів Кривого Рогу зникло світло. Наразі без електроенергії понад 80 тисяч городян. Влада вкотре закликає мешканців області не нехтувати сигналами повітряної тривоги і негайно йти в укриття. Російські окупаційні війська вдарили по Дніпровському, Кам'янському, Нікопольському та Криворізькому районах. Влучили по критичній та цивільній інфраструктурі, житлових кварталах та транспортних зупинках. Є понівечені багатоповерхівки у Дніпрі. На всіх місцях прильотів зараз працюють рятувальники та аварійні служби. Інформація щодо масштабів та руйнувань з'ясовується. Через ракетну атаку на Дніпропетровщину поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Порушення законів та звичаїв війни, поєднаних з умисним вбивством». Водночас влада просить за можливості обмежити сьогодні із 17 до 22 споживання електроенергії. Це допоможе пройти критичне навантаження на електромережі. У Дніпрі через перебої в електропостачанні тимчасово припинено водопостачання на деяких вулицях. Зокрема, на Кожем'яки, Дарницькій, Путилівській, Дівочій, Знаменівській. Про це повідомляють у Дніпровській міськраді. Також попереджають, що можуть бути перебої з водою і за іншими адресами. Комунальники докладають зусиль для якнайшвидшого відновлення водопостачання. Але краще набрати води про запас. Громадський транспорт у Дніпрі працює, але через ракетну атаку змінився рух на деяких напрямках. Зокрема, транспорт, що проходить по Калинові, рухатиметься в об'їзд по Байкальській – від вулиці Янтарної до проспекту Слобожанського. Про це повідомили у департаменті транспорту та транспортної інфраструктури міськради. Крім того, тимчасово зупинили роботу автобуси номер 18 і 134 та 17 і 20 тролейбуси. Водночас рух тролейбуса номер 6 поновили, тож він курсує за звичайною схемою до житлового масиву при Дніпрі. Увесь транспорт, що обслуговує лівобережну частину міста, працює в оперативному режимі, без дотримання інтервалів відправлення. Через зменшення кількості пасажирів до кінця дня кількість рухомого складу зменшать, повідомили в департаменті транспорту. А у МВС України нагадують, що робити в разі обвалу будівлі. Якщо це можливо, треба швидко покинути будинок, взявши з собою гроші та документи. Спускатися ні в якому разі не ліфтом. Всім, кого зустрінете, скажіть про загрозу обвалу, але не створюйте тисняву. Якщо залишити будівлю неможливо, сховайтеся, наприклад, під стіл, у місце під балками, каркасами. Тримайтеся якомога далі від вікон, не виходьте на балкон. За можливості перекрити воду, газ, знеструмте помешкання. Якщо раптом зникне мобільний зв'язок, у Держспецзв'язку нагадують алгоритм, як перепідключитись до існуючої мережі. У налаштуваннях телефону відключіть автовибір та оберіть доступну мережу – Vodafone, Київстар чи LifeCell. Якщо зареєструватися з першого разу не вдалося, спробуйте ще раз. Відправте СМС або зателефонуйте, аби перевірити можливість вихідного дзвінка. Також раз на день перевіряйте та намагайтеся під'єднатися до свого оператора. Можна це зробити вручну або увімкнувши автовибір мережі. Через масовану ракетну атаку по всій Україні школярів, які навчались офлайн, рекомендують перевести на дистанційку. Про це йдеться у повідомленні Міносвіти. Навчання вдома радять проводити поки що до п'ятниці, 14 жовтня. На їхні ракети – наша лють. Українці трансформують свою помсту в донати. Телеведуча Сергій Притула та активіст Сергій Стерненко оголосили збір на дрони «Камікадзе». Гроші на допомогу ЗСУ надходять з блискавичною швидкістю. Вже є понад 40 мільйонів гривень. 20 тисяч вовняних шкарпеток зв'язали фіни для українських воїнів. Місцеві почули про запит на теплий одяг. До журналістів звернулася диригентка українського походження Даля Стасевська. Вона збиралась вести автомобіль для наших захисників і попрохала громадян Фінляндії нав'язати шкарпеток. Ніхто й не очікував, що аж стільки людей відгукнуться. Кожна пара шкарпеток унікальна, різного кольору та з візерунками. Зараз теплі подарунки вже у Львові. Незабаром їх відправлять до військових на Ізюмський напрям.
Вони шукають нових господарів і новий дім. У Дніпрі 200 котів та собак вже незабаром можуть опинитися на вулиці, бо орендований під притулок будинок господарі попросили звільнити. Попереду холоди, і це ще більше ускладнює ситуацію. Єдиний надійний варіант – купити інший будинок. На нього власниця притулку навіть має частину коштів, але без допомоги не впорається. Про людину з великим серцем і про тих, кого вона прихистила – далі. Приїжджають всі в стресі і після цього, та особливо якісь благодарні, ласкаві животні. Інеса – волонтерка. 3 роки опікується покинутими котами і собаками. А від початку повномасштабного російського вторгнення дає другий дім тваринам з гарячих точок. Сьогодні у притулку 6 котів із Сіверська. Може бути 2-3 роки кот, він ласкавий, знає латочок, кастрірований, привіт. От сидить, це теж оттуда же, 2 кошки і ще Маруся. І кошка ще одна в домі спряталася. А в цих клітках хвостаті на карантині. Хтось потребує особливого догляду, хтось має тяжку долю, а хтось на лікуванні. Тому контактувати з іншими не може. Допустимо, карась, його підбросили в приют. Взрослий кот, шотландець. У нього є свої генетичні проблеми, зв'язані з пищеварением, тому нам потрібно постійно контролювати його походи в туалет. Его питание, у него специальная диета, он не может есть с общих мисок. Надеемся, что кто-то увидит карася и захочет все-таки подарить ему несколько лет еще домашней жизни. Більшість чотирилапих, якими опікується Інеса, зараз у Дніпрян на перетримці. Бо будиночок, орендований під притулок, замалий для 200 покинутих тварин. Господарі будівлі попросили з'їхати. Новий просторий будинок Інеса вже знайшла. Та аби його викупити, не вистачає коштів. Не вистачає, що порядка 17 тисяч доларів. Дом всього стоїть 40 тисяч доларів. Это дом гораздо больше, чем то, что сейчас по квадратуре, там ближе к 200 квадратам, там и позволит расселить животных более комфортно. Во-первых, забрать передержки, перестать на это еще каждый месяц тратиться. Ну и собрать всіх в одному місці, головне, щоб був свій дом, откуда нас не попросять. А ще в новому будинку буде місце і для майже 30 собак. Їх плохо беруть. Якщо котів беруть, то вони сирено реагують. Нервничають. Люди не поспішають ставати для них новими господарями, бо вони не породисті. До того ж мають вади, каже Інеса. Приміром, як Чорниш. Він у візку, бо зовсім не відчуває задніх лапок. У нього компресія, це позвонок в позвонок, тобто травма, і позвонок в позвонок пішов. І сказали, якщо вбрати цю компресію, можливо, встановиться. Але не встановилось, і прийшов наш парень Герман. Цей пес йому так подобався, він подарив йому коляску. Ну, а Чорниш не любить коляску, він лазить із коляски. Тварини з притулку – найвідданіші і найвдячніші, запевняє Інеса. І радить придивитися до цих пухнастиків. Діна! Діна, іди сюди! Іди сюди! Вікторія Вахрушина, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». А у Варшаві за день зібрали понад 50 тисяч гривень і допомогли майже 400 тварин. Там відбувся марш з порятунку тварин від війни в Україні. Сотні мітингарів з України та Польщі пройшлися центральними вулицями польської столиці. Все, аби привернути увагу світової спільноти до екоциду і вбивства тварин армією-агресора. Організатори зоозахисники UA Animals, які щорічно влаштовують марші за права тварин в різних українських містах. Цьогоріч через повномасштабне вторгнення РФ мітинги пройшли за кордоном. Усі охочі могли долучитися до маршу онлайн на платформі UA Animals. Усі виручені кошти підуть на закупівлю кормів, ветпрепаратів, оплату лікування та евакуацію тварин з гарячих регіонів, а також ремонт постраждалих притулків та реабілітаційних центрів. На цьому в мене все. Наша команда продовжує слідкувати за подіями у Дніпрі та області. Більше оперативної інформації на сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Нас не зламати та не залякати. Слава Україні!